Баскетбольний фінал. Третє коло Суперліги. Мавпи, як і решта команд чемпіонату, відіграють в ігровій ізоляції. Матчі проводитимуть у так званих баблах. Тобто команди збиратимуться в окремих містах, де проводитимуть одразу кілька матчів. Про це інформує Федерація баскетболу України. Рішення ухвалили через велику кількість перенесених матчів. Новий формат дасть змогу завершити чемпіонат раніше запланованого терміну, не скорочуючи кількість матчів. Клуби мають відіграти в Суперлізі 4 кола. Уже 7 лютого фінішує друге. Третє ж коло, відповідно до змін, вдасться завершити до середини березня.